Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. У студії топ-гостя зустрічаємо Тетяну Попову, як заступницю міністра інформполітики України. Тетяно, вітаю. Доброго вечора. Я дякую, що ви знайшли час і прийшли до нас. Одразу ж найголовнішого розпочинаю. Для медійників найголовніше питання – свобода слова і ЗМІ в Україні. Відштовхуюсь від вашого посту у Фейсбук. Ви виклали фрагмент програми UA «Перший», «Суспільне телебачення». Там така історія сталася, що у березні вас там цензурували, так виходить? Ну, вони не виклали це відео на YouTube, в інтернет нікуди. Воно просто зникло, але людина, яка там тоді працювала, він змог знайти мені це відео, витягти його, потім його звільнили. Через це? Ну, вони, я думаю, знайшли якісь інші пояснення. Ну, аналогічна ситуація була, до речі, в 2018-му на Прямому, коли я була у них в ефірі, де ми говорили про свободу слова, і потім поставили на голосування питання, і майже там 73% сказали, що так, є якісь питання до Петра Олексійовича. І після того звільнили через місяць ведучу, яка поставила це питання і запросила мене в ефір, а на мене поставили блекліст. Тобто ви там більше не з'явилися? Більше я туди не ходжу, так. Да. Угу. Добре, тоді розповідаєте про ситуацію з UA «Першим». Що ви там такого могли сказати, що відео не виклали в YouTube? Ну, справа в тому, що вони обіцяли мені, що буде тема «Кримська платформа» і Еміна Джапарова по скайпу, а виявилося, що тема «Інформаційний фронт» і по скайпу була Ірина Геращенка і Турчинов. Але це відбулося в той момент, коли якраз на Медведчука наклали санкції на його канали, позбавили ліцензії. Відповідно, я в Ірини Геращенка питала відносно того, а чому ж ви не зробили це раніше, якщо ви боролися з російським впливом, так? А в Турчинова одночасно Яценюк вийшов, здається, у Шустера. Він розказав, що ця історія по нафтопродуктопроводу, що він збирав там якось засідання, і представники Порошенка його проігнорували, і вони не змогли не дати Медведчуку захопити цей нафтопродуктопровід. Тобто я спросила у Ірини про інформаційну частину, у Турчинова про нафтопродуктопровід. Вони не змогли нормально відповісти, ну і в принципі всі заяви, які були до цього зроблені, вони показували, що вони просто уникають відповіді або трохи кажуть неправду. І, відповідно, це відео не з'явилося. Угу. Тоді ви стали учасницею такої історії, і ви точно можете порівнювати період президентства Петра Порошенка. Ну, і так, я ж чинні... там працювала заступником міністра інформаційної політики. І тепер чинні оці роки за президентство Зеленського. Що ти за щось змінилося зі свободою слова в країні? Чи ні? Ну, всі опитування показують, що її стало більше. Більше того, нападів на журналістів стало менше. І ми бачимо такі показові суди, навіть звільнення, як з Мецгером, да? Укрексімбанком. Угу. Да? Там він, його прес-служба і його безпека, да? Моментально майже їх звільнили з посади, і зараз вже вони під домашнім арештом, здається. А такого під час Петра Олексійовича важко собі уявити. А з одного боку. З іншого боку, звісно, існує так, як в тому числі ці речі політизують, да, існують ситуації, коли там канали Медведчука розповідають, що це атака на свободу слова, те, що вони не можуть більше використовувати державний радіочастотний ресурс і кабельні мережі. Хоча, ну, вибачте, якщо порівнювати з Росією, там, якщо ЗМІ, як вони кажуть, закривають, то їх просто там садять, закривають, ну, реально закривають, да? Канал «Дождь» той самий, він навіть ніколи не мав ліцензії, його немає в кабельних мережах в Росії. І ліцензії на таке мовлення, діджитал чи аналогове, він взагалі ніколи не мав. А тут їх позбавляють ліцензії, кажуть, будь ласка, мовте собі на здоров'я далі, куди ви там мовите, в космос, так? Там скільки в них, я не знаю, там 2000 в ліпшому випадку глядачів постійних. І вони називаються атакою на свободу слова. Да? Ну, чи там канали Петра Олексійовича Порошенка, чи людина, яка раніше працювала на каналі Петра Олексійовича Порошенка, каже, що от до нас не ходять депутати від «Слуги народу». Ну, чи запрошують? От питання. Ні, вони, ну, насправді там ситуація достатньо така, вона, ну, на мій погляд, зманіпульована.
Тому що вони дійсно запрошували, я розбиралася, я півтори години витратила на розмови з всіма прес-секретарями, спікерами партії, людьми в офісі президента, ну тому що спочатку я там наїхала на офіс президента, потім з'ясувалося, вони взагалі не мали, не дотичні і не знають цих людей, про що йде мова. І коли я розібралася, з'ясувалося просто, що вони завчасно їм не дали інформацію про інших спікерів, а коли вона за 7 годин повідомила, що там буде Гео Лерос, обидва спікери відмовилися туди йти. Ну, і вони про це написали, там, і відповідно назвали це утисками свободи слова. Угу. Для вас особисто межа між цензурою та приборканням войовничої інформполітики від каналів щодо нацбезпеки України, от де вона проходить? Ну, якщо ми кажемо про, там, я не знаю, сайт «Руська весна», то мені здається, це точно не ЗМІ взагалі. І навіть там те, що робили деякі ЗМІ Медведчука, в деяких програмах ЗМІ Медведчука, це також мало нагадувало нормальні засоби масової інформації. А в той же час, ну, бачите, там і «Прямой», і «П'ятий канал», і там «Суспільне», яке ми бачимо, дрейфує до інтересів Петра Олексійовича Порошенка. Вони мовлять, питань до них ніяких немає і критикують владу, аж гай шумить. Ну, тобто, така вибірковість у цензуруванні. Ну, це я би не назвала це цензуруванням. Я би сказала, що є засоби війни, і їх, звісно, треба прикривати. А є ЗМІ, які критикують владу. І отут влада взагалі не має права нічого робити. Але в той же час, якщо, ну, я думаю, що «П'ятий канал» і «Прямий», вони там не дуже запрошують сильних спікерів від «Слуги народу». Але, наприклад, якщо не хоче на йти в якийсь ефір депутат від «Слуги народу», він має на це право. Він може туди не йти. Давайте пригадаємо, як той же Петр Олексійович ніколи не ходив направо на владу, на плюси. А потім, коли він дізнався, що Зеленський поїхав в Паріж до Макрона, він вдерся в студію. Да? Там УДО поклала охоронців 1+1, він зайшов в студію і почав... Ну, і що, вони його виключили? Ні, вони його залишили. Хоча, мені здається, тут якраз була така атака на ЗМІ. Ну, це от як у вас, тут зараз, я не знаю, прийде якийсь там представник місцевої влади, якого вони запрошували, він зараз нас відключить від ефіру і включить себе. Ну, це ненормально. Ненормально, але, напевно, ми але плюс, не зупинили але плюси, би. Але, знаєте, вони не зупинили, тому що зрозуміли, що це дало рейтинги. Так. А хто ж буде зупиняти, коли... І зрозуміло, що він веде себе неадекватно. Ну, тут же вже питання про те, а як саме себе поводить той чи інший політик, чи той чи інший спікер в ефірі. Ви з якими ЗМІ залюбки співпрацюєте, а з якими категорично ні? Ну, з російськими категорично ні. А запрошувала, до речі, російські? Ну, раніше так. Я пам'ятаю, я ще в Міністерстві оборони працювала, і вони все хотіли акредитуватися на всі наші події, але кожного разу для них не доставали місця. Угу. А залюбки з ким? Ну, насправді, з усіма. Розумієте, коли ти сам працюєш в журналістиці і в медіа, ти розумієш, що от сьогодні там ти виручиш когось, а завтра в тебе, наприклад, буде горіти спікер там по темі по Великій Британії, і ніхто ліпше Кулікова в нас не розбирається в питаннях Великої Британії, тому що він там працював на BBC. Чи там Наталка Гуменюк, яка їздить на всі останні вибори в Сполучені Штати. От вона в мене була на темі по Америці, коли потрібен місцевий спікер. Тому, звісно, я йду, завжди, ну, пробую не відмовляти тим, хто, скажімо, на мій погляд, відповідає журналістським стандартам. Навіть з будь-якого регіону. Там в мене якийсь там полтавський канал телефону. Ну, тобто, я навіть не ставлю питання, а скільки у вас глядачів, а там... Ну, це неправильно. Якщо ти працюєш в медіа, ти маєш допомагати медіа. Самі що дивитися? О, ну, я вже давно, звісно, в Ютубі користувачка. Угу. Ну, я дивлюся дуже багато різних каналів. Звісно, я дивлюся наші канали. Якщо, до речі, мені потрібно щось дізнатися про одеську ситуацію, я дивлюся вас. Без, ну, просто я не бачу, що ще я могла дивитися.
Потім я дивлюся, звісно, наші інформаційні програми, інколи великі ток-шоу у нас в користі 1.25, скажу чесно. Дивлюся інколи навіть російські програми. Дивлюся у цих, скажімо так, російськомовних опозиційних блогерів, тому що вони достатньо цікаво і досить так точечно і точно вказують на проблеми російської влади. До речі, мені дуже імпонує, що багато з них, хто взагалі каже, ми українські питання не коментуємо. Чому? Тому що ми не вважаємо, що ми вправі. Да? Ми не змогли побудувати в своїй країні щось нормальне. Як ми можемо критикувати вашу внутрішню політику? Ну, або вони не в темі. Ну, навіть якщо вони в темі, мені здається, це правильно, що вони цього не роблять. Але в той же час, от у мене цього тижня був Роман Цимбалюк і Кирил Мартинов, це редактор політичної редакції «Нової газети», яка отримала Нобеля, да, нещодавно. І вони дуже цікаво розповідали, що там насправді коїться, і на що вони очікують. І знаєте, Мартинов сказав так цікаво, він сказав, ми дивимося на вас зі сподіванням. Тому що те, що ви зробили в 2014 році, да, ви змогли відбитися від цього руського міра, в який ми зараз занурилися по вуха, і це жахливо. Да, там, насилують дітей. А от за що зараз заблокували Невзорова? За те, що він розповів, що попи московського патріархату насилують десятками дітей. Тобто дітей можна насилувати, а говорити про це Невзорову не можна? Ну, я уявлюю, да, всі історії про колонії, що відбувається в колоніях. Що відбувається з усіма ЗМІ? Ну, це реальний жах. І вони так реально з заздрістю про це кажуть, що от ми вам ну, ви молодці. І ми на вас сподіваємося. Ви наша надіжда на те, що є Южна, от ви Южна Корея, як вони кажуть. У вас не складається відчуття, що насправді з тим, що сталося у 2014 році, зараз, ну, найближчий час, так? Коїться таке преформатування в якийсь міф, легенду того, що тут відбувалося? Та, ну, не знаю. Мені здається, що всі, хто був на Майдані, хто був в АТО, там, всі досить... Просто деякі речі, да, вони реально були легендарні. Да? Типу кіборги, да? Донецький аеропорт, ну, там, жахлива історія про Іловайськ, да. Ну, все одно це легендарна історія, ну, це легендарна вже історія. І ми, насправді, зараз не до кінця цього це розуміємо, але от те, що відбувалося там в Західному Берліні після розділу Берліну, те, що відбувалося між Північною і Південною Кореєю, це ж, ну, та зараз серіали зняти про те, що відбувалося, наприклад, в Західному Берліні. Да, про ці всі протистояння, розвідок, спецслужб, як виборювалися права. І ми зараз живемо саме в цей момент. Тому я впевнена, що колись на Нетфліксі з'явиться шикарний серіал про Україну, який ми будемо всі дивитися і казати там, а я тут був поруч. Угу. Зробимо кальмара, так, в якийсь, ну, момент? Є інший тип кальмара, скоріше за все. Ну, тому що то і гра, і то все-таки, мені здається, такий більш дитя. Мені дитина подивилася. Ну, є дуже крутий серіал «Чорнобиль», так? Так, HBO. Але там трагічна історія. Наша теж трагічна, але все ж таки за мета була така. Я думаю, що наш сценарій ще не... Можливо, він написаний, ну просто він ще не знятий. От про те, що відбувалося в 14-му, в 15-му році і далі відбувається, він просто ще не знятий, але тут реально стільки сюжетів. Я неодноразово спілкувалася з різними дослідниками західними, американськими, британськими, європейськими письменниками. У мене Люк Хардінг, який написав книгу про Сноудена, який написав книгу про Асанжа, який особистий ворог Путіна і написав про Shadow State, про Росію, останній, здається, його книга. Він також, він мені, коли я беру його інтерв'ю, він мене розпитує спочатку, а що відбувається, а отут що відбувається. Тому що вони шукають постійно такі сюжети, а в нас цих сюжетів просто
У нас круче, ніж в кіно, точно. Сідаю, записую, так. Я хочу повернутися ще до теми свободи слова, бо ви ж проанонсували, знову ж таки, у Фейсбук. 2 листопада у Києві відбудеться великий форум, присвячений безпеці журналістів. Дата обрана не випадково, це День безкарності, так, оголошений ООН. Така назва, вона чіпляє День безкарності, йдеться про безкарність для тих, хто скоює злочини, так, і нападає, власне, на журналістів. І ви знаєте, що Одеська область, на жаль, друга, у лідерах. Друга так. За кількістю після Київської. Да. Так. Чому у нас складає... Я от усім фахівцям в цій сфері ставлю це питання. Чому Одеська область, вона така особлива в Україні? Що ми у лідерах? Ну, мені здається, тому що ваш мер має відношення до ОПГ. Ні? Ну, мені так здавалося. Ну, про так, це, слідство про це вважає. Навіть іноземні ЗМІ пишуть, що і НАБУ, здається, так вважає. І САП, так. Що там є порушення закону серйозні. І, відповідно, коли у вас йде, і при цьому ви лакомий кусок, та забудова біля моря, це коштує грошей, у вас там зростають ці висотки, мені по днями, по часам. І, відповідно, там відбуваються захоплення. Плюс, що Росія перший час, я думаю, тут приймала участь. І ми ж розуміємо, що навіть в Україні оця історія в Києві з Шереметом, ну, там... Були затримані, потім відпущені люди, але там же є і питання білоруського сліду, да, там по цьому боцману коротких, там просто вже така довга-довга історія. Щоб ви розуміли, я робила матеріал про спецоперації в Україні, і, які відбувалися на нашій території, і запросила там генерала СБУ і Арістовича. І потім хотіла окремо по Шеремету спікерів, які б могли розповісти. От я прозвонила 5 людей, які ще 2 місяці тому відкрито говорили. В одній ситуації Служба безпеки чи менеджмент організації міжнародної заборонив журналісту говорити на цю тему. В іншій ситуації людину побили, питали, і він, звісно, не був готовий говорити. І всі, і 3 інших людини відмовилися. Слава Богу, нам в настояще время дало відео, які ми змогли показати з попередніми свідченнями цих людей. І там російський слід, взагалі він прям от його, так, знаєш, наявно. ФСБ прям, ну там, через Білорусію. Російський слід, але через білоруські спецслужби. І відомо, що він останній раз зустрічався з цим боцман Коротких, який був в Азові. А той раніше є відео, як він зустрічається з ФСБшниками. Тому Росія, звісно, приймає участь, і частина цих нападів, вона пов'язана з Росією. Ну, із того, що я знаю, розібралася з цими генералами СБУ і іншими спеціалістами. І з іншого боку, в нас же немає культури поваги до ЗМІ, до журналістів. Те, що відбулося в «Укрексімбанку», це такий позор, ну, якого можна було уникнути. В них було, знаєте, десяток шляхів, щоб уникнути тої ситуації, яка виникла. І вони пішли по найгіршому сценарію, і слава, заломили руки оператору. Слава Богу, що президент прийняв рішення, що, ну, навіть якщо він його друг, це абсолютно не значить, що він може таке робити журналістом. Ну, він там не друг друзів, не знаю, не пам'ятаю вже цю історію. І він, до речі, давно працював вже в «Укрексімбанку». Він там просто був на іншій посаді, він ще за часів Порошенка там працював. Тобто був людина досвідчена. Так, але не натренований. Це те, що я настаюю зараз, щоб Рада в наші рекомендації для Верховної Ради, для депутатів «Слуги народу» і для Офісу Президента, щоб ми внесли тренувати більше спікерів, які зможуть нормально спілкуватися зі ЗМІ. І в нас там є, до речі, там хтось каже, ні, не треба. Я кажу, да треба. Треба. Ну, в них недостатньо спікерів. Телеканали кажуть, що до нас не завжди вони приходять. Так давайте їм порадимо натренувати більше спікерів. Угу. Ну, хочу ще з вами обговорити і тему пандемії та коронавірусу. Ну, не можемо ми без цього. Це наше буття і реальність тепер. Дивіться, дуже багато критики падає на голову влади центральної щодо проваленої інформаційної кампанії вакцинальної. Тобто, якщо б все було, якщо б людям роз'ясняли, розжовували. Людям роз'ясняють, ну, моя думка особиста, угу. Я просто
дуже хорошу людину зустріла, коли їхала сюди. У мене закінчився бензин, просто я на трасі зупинилася, там, не доїхала до заправки. І людина, яка мене підвозила, шикарна людина, все організував, все допоміг. Але коли ми почали говорити про вакцинацію, я кажу, в мене є QR-код, тому що на форум, на який я приїхала, без QR-кода не пускають, потім ще там тест треба буде робити, все. Він каже, та ні, а я, ви що, вірите в це? Зачем ви в це вірите? Я так. А, причому, ну, там, середній бізнес, середнього віку, і отак, я не вірю в це. Ні я, ні моя сім'я, ми не будемо вакцинуватися. А, мені здається, що тут проблема, знаєте, вона настільки в тому, що недостатня вакцин, вони є, недостатня інформації, вона є. По-перше, дуже сильно пропрацювали антивакцинатори через там різні групи, навіть через медиків, я так розумію, вони працювали там якось, робили такий word of mouth. А по-друге, ну, ми ж не можемо примусити людей вакцину. Це буде не, знаєте, методами несовмістимими з демократією, нельзя защитити демократію. Ти перестаєш бути демократією. Ми не можемо використовувати недемократичні методи. Але в той же час, ну, є там, в мене вчора в ресторані в Одесі при вході сказали, покажіть ваш QR-код. Я поважаю, в мене друг повернувся місяць тому з Італії, там це було ще в вересні. І це нормально. Це нормально, ну, тому що є така ситуація. От я думаю, що через ці речі, зараз же черги в центрах вакцинації. Так, наскільки я розумію. І тільки через те, що введено такі різкі обмеження. От до ресторану людина не зможе піти без сертифікату вакцинації. Ну, слухайте, от, а сьогодні в магазин я заходила, ну, такий невеличкий, і там написано, покажіть QR-код. Я кажу, давайте я вам покажу QR-код. Довіряємо. Ну, я в маскі була, але все одно, ну, мені ж не важко. Я собі загрузила, я вакцинувалася ще в травні. До речі, ви користуєтеся Дією? Так. Ви знаєте, я буквально вчора почула таке, що між двома жіночками розмову треба брати паперовий сертифікат і не користуватися Дією, не дай Боже її завантажувати. Ну, такі конспірологічні речі. Ви не боїтеся? І, до речі, вам зручно загалом ти нею користуватися? Ну, так, і я не змогла. Я поїхала до свого сімейного доктора. А вона була у відпустці, і вона сказала, йди там в такий-то кабінет візьми, а там стояла така черга за цими паперовими сертифікатами. Я просто не змінув, я зрозуміла, що я тут не простаю. І я пішла і в Дії покрутила головою, зареєструвалася і все. Добре, зручно. Щодо, власне, того, що ви сказали про антивакцинальників, вони часто густо використовують фейкову інформацію і розповсюджують. Звісно, так. Для того, аби бути такою силою почутою в країні, ну, напевно, це щось профінансовано, тому що... Ну, або... Це Росія, я думаю, це Росія. Я думаю, що це Росія, і вона, до речі, робить це підтримку цих бунтів антивакцинаторських в Європі, а потім вони дивуються, а чого ж в Росії люди не хочуть вакцинуватися Спутником? От, до речі, вони так не багато колодись, вони так багато полівали брудом всі західні вакцини, а люди як думають, так, якщо західні там щось чіпірують і 5G, то а що тут Спутник? Ми можемо тільки уявити. І Путін на камеру не вакцинувався. Ну, тобто там, знаєш, дуже багато-багато питань до того, що в них відбувалося, чим в них щепилася їх еліта. Ну, вони зараз пояснюють, що нам довелося щепитися Pfizer-ом, тому що нам треба літати там по роботі чи через політику, нам треба літати, тому ви вибачте Pfizer-ом. Ну, як ми розуміємо, що якщо Супутник – це та сама AstraZeneca, ну, вкрадена формула, не вкрадена, це хай вже там розвідки британські, американські розбираються. І ми знаємо, що AstraZeneca 60+ не рекомендується, чи тих є тромби. Да? От мої батьки, вони чекали Pfizer, тому що їм не можна було AstraZeneca щепитися. Я готова була прищепитися чим завгодно. Ну, більше хотіла китайський, але знов-таки дівчинка, там, біоінженер, яка навчалася в Америці, яка рік тому мені розповідала, що от китайська вакцина – це саме перевірена. Да, вона там, ще Екатерина II, цим убитим вірусом щепилася, і це все саме нормально. Вона прищепилася Pfizer. Я кажу, а що ж ти мені своєї крьосної розповідала,
що оця китайська вакцина, а сама Pfizer-ом пішла і укололась. Ну, що, як вона пояснила це? Ну, а вона біоінженер, вона працює в біолабораторії. Ну, там не такого рівня, як в Ухані, там трохи на рівень, здається, нижче. І вона каже, ну, я просто переподивилася всі дані, там, які викладали, і я зрозуміла, що безпечно. Ну, ми не агітуємо віддавати перевагу якійсь одній вакцині, так? Ну, ми... Ні, ну, зараз в нас є вибір. У нас є вибір, це добре. Ну, ви, до речі, чим щепилися? Коронаваком, ну, китайською. Ну, ми з вами подруги за цим, тому що я теж коронаваком щепилася. Не знаю, подивимося, як ми проживемо цю зиму, так? Ну, дай Боже, будемо здорові. Нормально. Зато я думаю, що вже другий раз будемо вакцинуватися. Там же можна другий раз, чи потрібна бустерна буде, чим іншим. Так що в нас є ще Pfizer, Moderna, AstraZeneca, в нас є вибір. Угу. Ну, ви за кордон можете їздити з коронавіруса? Я не впевнена. Я просто, поки пандемія, зараз не їжджу. Угу. Ну що ж, актуальне питання, ну, напевно, мої вже друзі до весни. З Pfizer-ом, вони всі вже точно їздять. З Pfizer-ом точно їздять, так. А от з коронаваком не перевіряли. Ще одна тема, Тетяно, мало часу залишилося, тому поспішаю поставити ці питання. Ви багато спілкуєтеся з військовими, і у вас теж великий досвід роботи з нашими. Ну, я була там радником, так, радником міністра оборони. Але і зараз з американськими військовими. Ну так, я беру щільно інтерв'ю. Так. Тема міжнародна безпека, тому я спілкуюся по безпеці і з нашими військовими спецслужбами, і з іноземними. Так. Тож, ви знаєте, що в Одесі відбулася міжпарламентська рада Україна-НАТО, так? І я хочу одразу ж прокоментувати пана Корнієнка, голову слух. Він заявив, що на цьому заході, що Україна рухається до стандартів НАТО набагато швидше, ніж попередні роки. Що кажуть ваші спікери, зокрема американські, про просування України? Чи насправді це швидше відбувається? Вони кажуть, що ми точно на правильному шляху. Чесно кажучи, не питала, чи швидше зараз, чи тоді було швидше. Но те, що зараз там з'явилися оці останні там байрактари і все інше, і вони вже... От тут я вже не знаю, вони приймали участь в ООС чи не приймали, але кажуть, що приймали нібито, є там якесь відео. Мені здається, що ми, як мінімум, ну, переходимо на нові види озброєння. І ви ж подивіться, цей Остін, який прилітав до нас, голова Пентагону, перед ним прилетіли 3 літака з різною зброєю. І кажуть, що буде і залізний купол. Це те, що в Ізраїлі, якщо ви пам'ятаєте, да, так красиво, коли Хамас стріляє з російськими ракетами по них, а ті так відбивають їх і там... Тисяч ракет, там тільки декілька впало. Тому я, ну, мені здається, що ми на вірному треку. І те, як Росія на це реагує, з якою ненавистю, і при цьому нічого не робить. Так. Ну, в істерики, але по факту, що вони роблять? Так? Дмитрій Анатолійович Медведєв пише якісь дивні статейки. Це все, на що вони здатні? Ну окей. Статейки ми якось витримаємо. Ну, можливо, краще, щоб не робили? Я думаю, що хай пишуть свої статейки, так, звісно. Вони безглузді, в нього там в українській мові 3 помилки в 9 словах було. Так, до речі, ви викладали теж скрін цього. Ну, мені здається, це просто така іздьовка була. Це ні, вони потім виправили. А виправилося ж? Так, і я думаю, що комерсант над ним поіздівався. Чому? Тому що комерсант написав прямо під заголовком, що ми видаємо в редакції, як нам надіслав цей автор. Так, ну, типу, от тут, от, мабуть, вони показали. Тобто, комерсант зрозумів, що там є помилка, але вони вирішили його, може, підставити, може, якось поглузувати. Можливо. І ще одна цитата з того ж самого, з тієї ж самої ради міжпарламентської Україна-НАТО. Це каже голова української делегації в ПАНАТО Єгор Чернєв. За 7 років війни ми вже навчилися протистояти інформаційній війні РФ і передаємо наші знання іншим країнам, членам НАТО, про таких Росія використовує аналогічні методи. Як знавець у питаннях інформаційної безпеки, прокоментуйте, будь ласка. Ну, вони дійсно в нас вчаться. Я пам'ятаю перші якісь тренінги, на які приїздили там військові інформаційники з різних країн світу. А вони дійсно там, знаєш, попривозили якісь матеріали, якісь газети. Місцеві, на місцевих мовах.
І там в якийсь момент вони мені їх принесли, а я була тоді і радником міністра оборони, і заступником міністра інформаційної політики. І питають, от, а що ти можеш про це сказати? Да? Що це? Я так, ну, оце з'ясуйте, хто фінансує, тому що зразу видно, що реклами немає. І, скоріше за все, просто російський уряд там у вас, ну, через якісь методи, да, фінансують цю газету. Там інші газети, навпаки, багато. Я кажу, а оце опасна історія, тому що тут видно, що це є реклама, значить, це популярна газета. При тому, що я не знаю мови навіть, ну, не одної, ну, крім англійської і німецької, інших мов я не знала, на яких були там ці, те, що вони мені показували. Чи там вони показують мені обкладинки «Індепендент» і питають, а що ви про це думаєте? А «Індепендент» належить Лебедєву, який є сином офіційного резидента КДБ в Лондоні під час Радянського Союзу, Лебедєва, батька, якому, до речі, належить частково, чи належала частково «Нова газета». І я кажу, ну, в нас таке саме робить газета «Вісті». Да? От, що ми бачимо, mm-hmm. да, це такий, вони хочуть зняти «Мей». Це видно, це було перед тим, як вони зняли «Мей». Я кажу, от зразу видно, ви показуєте мені 50 обкладинок, і я вам кажу, це проти «Мей». Так і сталося. Так і сталося. Ну, Борис Джонсон, останній, з ким він вечеряв перед тим, як він прийняв рішення підтримати Брексіт, це був Лебедєв. Давайте тоді от наостанок вже перенесемося з Британії до України все ж таки. Які фейки вас конкретно збурили найбільше останнім часом, щоб ви зрозуміли, тонкий фейк, працюючий фейк, але так, фейк? Так, це класна історія. Це помітив Роман Цимбалюк, але це просто пісня. Ой, це про пісню. Скабєєва декілька днів тому, здається, в понеділок, починає, значить, себе в вечірньому ефірі кричати, махати руками і казати, дивіться, українці хочуть підпалити Москву. От ми знайшли на їх каналах от таку пісню, така типу гумористична програма, ну, в її стилі. А вони показують, по-перше, це YouTube-канал якихось стендаперів, мені здається, зі Львова. По-друге, вони глузують над Славко Вакарчуком. Ну, там різні, там, типу Славко прийшов в студію, там, несе якусь пургу-пургу, а потім, що ви там написали? А я написав пісню. А що це за пісня? А це я... І він каже це в програмі, що я переклав російську пісню про Москву, і я вам її заспітаю. Ну, і там про те, що Москва палає, Москва палає. І це пісня Шнура групи «Ленінград». Така сама. Він просто дослівно її переклав. Но Скабєєва не видит, что это песня Шнура группы «Ленинград». «Москва, по ком звонят твои колокола». Так. Я, честно говоря, я її, через назву я її ніколи не слухала. Зараз mm-hmm. хочу послухати. Мені вчора подруга одеська сказала, та ти що, це в мене мого татка на телефоні стоїть. Заждіть, в Одесі в кожному караоке однозначно хоча б раз цю пісню співають. Так, я не про те, щоб згоріть Москву. Я, ну, я не була, може, так часто. Я погано співаю, дуже погано. Відповідно, я не знала цю пісню. І от Скабєєва, вона ж не, ну, я впевнена, що вони знають цю пісню. І вона каже, що це українці нас хочуть зжечь. І в мене тоді питання, може, у вас там і в Пітері бендерівці? Якщо вони про це співають першим. Так, так, до речі, в Пітері так і є. Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Гарного вам часу в Одесі. Приходьте ще, ми залюбки з вами поспілкуємося наступного дякую. Разу. Тетяна Попова, як заступниця міністра інформполітики України, була у цій студії. Дякую, що були з нами. Далі ефір 7-го продовжиться. Не промикайтеся.